церква. Давайте воздамо велику славу Господу. Ми можемо сідати на наші місця. Ми дуже вдячні нашим левітам. Просто чудове прославлення, чудова хвала, чудова атмосфера, яку ви створювали сьогодні для нас. Ми вам вдячні. В 1962 році на прес-конференції 35-й президент США Джон Кеннеді, коментуючи ситуацію, яка відбувалася на той час у Південному В'єтнамі, сказав такі слова: «Ми ще не бачимо кінця тунелю, але я би сказав, що зараз світліше, ніж рік тому». Після цих слів Джона Кеннеді народився такий вислів, який всі ми з вами знаємо, який ми всі з вами чули, як світло в кінці тунелю. І саме так сьогодні буде називатися наша проповідь «Світло в кінці тунелю». Цей вислів, знаєте, говорив про надію, про те, що тяжкі обставини в нашому житті рано чи пізно закінчаться. І що в кінці того темного тунелю, яким, можливо, сьогодні проходить кожен з нас, настане час, коли ми побачимо світло. Настане час, коли цей тунель закінчиться. І ми вийдемо на світло. На жаль, друзі, так буває, що кожна людина на протязі свого життя, хоча б на короткий час, потрапляє в такий тунель, темний тунель. Потрапляє в нього не в залежності від того, чи має ця людина освіту, чи не має, чи вона добра, чи зла. Це не важливо. Просто ми маємо зрозуміти, що в життя кожної людини приходять темні часи. Але ще ми маємо зрозуміти ще дуже важливу річ. Як приходять темні часи в наше життя, так наступає час, і коли вони закінчуються, друзі. Коли вони закінчуються. Це можуть бути обставини, які або до яких ми з вами зовсім не причетні. Ну, наприклад, 2,5 роки тому назад у нас ніхто не питав, чи починати війну, чи не починати. Вона просто прийшла в наше життя. І ми опинилися в цих обставинах. І ці обставини торкнулися кожного з нас. Кожного. Немає жодної людини в нашій країні, якої би ці обставини не доторкнулися. Якщо ми візьмемо 3-4 роки назад, в наше життя прийшов ковід. У нас ніхто не питав, чи приходити йому, чи не приходити. Просто він прийшов. І він теж торкнувся кожного з нас. Це можуть бути якісь глобальні фінансові кризиси, світові, або на рівні країни, дефолти, від яких страждають люди, і ті обставини торкаються нашого життя особисто. Це може бути якийсь діагноз, який просто прийшов в наше життя. Ми його не звали, ми не хотіли, щоб він з'явився, але він прийшов. І, на жаль, друзі, такі речі трапляються з нами. І вони торкаються нас, вони торкаються нашого добробуту. Але буває навпаки. Якщо ми зараз говорили про те, що є речі, які просто тушать світло і стають для нас таким темним тунелем без нашої участі, то є речі, давайте скажемо, в яких ми самі вимикаємо світло. Ми самі створюємо якісь обставини, якісь наші дії приводять нас в темні тунелі. Це можуть бути залежності, це можуть бути обмани, крадіжки, різні гріхи, наша гордість, наша упрямість, це може бути багато речей, які можуть привести до негативних наслідків і помістити нас в ці темні тунелі. Тому сьогодні, друзі, я хотів би говорити про наші переживання, про те, як ми проходимо ці тяжкі часи і про переживання, які безпосередньо від цих обставин торкаються нашого стану фізичного, нашого стану емоційного,
які руйнують, давайте скажемо, наш добробут. І хтось починає жити вже неповноцінно, у когось є якась туга і багато різних речей, в яких ми можемо з вами знаходитись. Насправді, якщо ми говоримо про переживання, вони можуть бути двох типів. Перші переживання можуть бути зі знаком плюс. Коли ми радіємо від чогось, коли ми посміхаємось, коли ми щасливі з вами. А також є переживання зі знаком мінус. Це якісь отрицательні емоції, які можуть бути у нас. Страхи, тривоги, переживання різного характеру. І насправді в них немає нічого страшного, якщо це короткострокові речі, які просто короткочасно відбуваються в нашому житті і як сигнали для нас, можливо, через ці речі зберігається наше життя або ще щось. Але є переживання довгострокові, друзі. І довгострокові речі, коли ми знаходимося довго в якихось темних обставинах, вони починають впливати на наш стан. Вони починають його руйнувати. І це не тільки стосується нас сьогодні, в цей час, в який ми живемо. Ці речі були завжди. І дивіться, що в Псалмі 13 написано, з другого вірша пише Давид. «Доки, Господи, ти зовсім не звертатимеш на мене увагу, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі і щодня тужити своїм серцем», пише Давид, «доки мій ворог буде величатися наді мною». Скоріше за все, цей псалом був написаний Давидом в ті часи, коли цар Саул полював на нього. Коли цар Саул хотів вбити його по одній простій причині. Не тому, що Давид поганий, а просто тому, що на місці Саула Давида обрав Господь. І Саул цьому протистояв. І ви знаєте, Давид, він знаходився в цій несправедливій людськими очима ситуації, коли його життю постійно була угроза. Він ховався, він мав страхи, він переживав. І він пише, що за цей певний час ці обставини не відбувалися один день, два дня або три дня. Це були роки. І в ці часи Давид переживав ці негативні емоції в собі. І він пише, доки буду нагромоджувати журбу в моїй душі, щодня тужити своїм серцем. В іншому з перекладів написано, доки буду складати тривоги в серце своє. Біблія говорить, що він накопичував, друзі, негатив у собі. І це призвело його до того, що його серце, чи що в його серце з'явився негативний стан. Написано, що він щодня тужив своїм серцем. Друзі, обставини, які ми переживаємо і накопичуємо в своєму серці, вони можуть призвести до дуже негативного стану в нашому серці, який буде впливати безпосередньо на якість нашого життя, на якість наших відносин, на нашу якість в роботі, на якість нашого служіння. І коли ми читаємо Біблію, а я останнім часом читав постійно псалми, знаєте, я для себе знаходжу декілька таких речей, які, я вірю, можуть допомогти нам саме в такі часи переживань пройти їх достійно, пройти їх правильно, побачити світло в кінці тунелю. І тому сьогодні я хочу поговорити про декілька з них. Я вірю, що вони послужать кожному з нас. І перша така порада звучить так. Знайди Бога або увімкни світло. В цьому розділі ми будемо говорити про переживання, які приходять в наше життя саме без нашого втручання, до яких ми не причетні. Тяжкі обставини, які просто порою приходять в наше життя і вимикають світло. Наприклад, це те, що проходимо ми зараз. Кожного дня ми чуємо негативні новини. Кожного дня ми бачимо, що російські війська стирають інфраструктуру нашої країни, що їх ракети влучають в дома, де живуть звичайні люди, що їх ракети влучають в дитячі лікарні,
І скажіть мені, коли ми це бачимо і коли ми це чуємо, чи разве ми можемо якось відмежуватися від цього? Я думаю, що ні. Що кожен з нас пропускає це через себе. Але коли ми пропускаємо це через себе, це створює певний клімат всередині нас, негативний клімат, який ми потім носимо в собі і страждаємо від цього. І саме такі темні часи прийшли в наше життя. Всі з нас чули такий вираз – темні часи. Є навіть такий фільм, який так і називається. Це фільм про Уінстона Черчилля, коли він в Другій світовій війні став на пост прем'єр-міністра, коли Німеччина безпощадно стирала Англію з лиця землі бомбардуванням, і нібито надії не було. І цей час називали темними часами. Так само, знаєте, були темні часи в житті Давида. Але наскільки важливо зрозуміти, що нам потрібно робити саме в темні часи. Що нам потрібно робити для того, щоб вийти з них переможцями. Дивіться, що написано в 13-му псалмі з 4-го вірша. «Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном». Давид звертається до Бога і просить Його просвітити його очі, запалити світло для нього посеред тієї темряви, в якій він знаходиться. Для того, друзі, для того, щоб, він пише, не заснути вічним сном. Для того, щоб не померти в першу чергу духовно. Бо саме ці темні часи, вони мають на нас вплив. І якщо ми постійно будемо пропускати цю інформацію через себе, якщо ми постійно будемо в них знаходитись, вони можуть нас поглинути. І як важливо, щоб в ці часи запалилося світло. Але ж питання, а де його знайти? А де це світло шукати? Де воно є? Коли довгий час відбуваються такі обставини? Коли довгий час ми не бачимо ніяких змін? Дивіться, що пише Йов в 28 розділі, 3 вірш. «Людина кладе край темряві, досліджує руду в найдальших закутках землі, де лише камінь і безпросвітна тьма». В цьому тексті ми бачимо одну дуже важливу річ, що край темряві в своєму житті полагає людина. Людина відповідальна за те, чи запалиться світло в її житті, чи ні. Іншими словами, ще одна дуже важлива річ. Дивіться, написано, що людина кладе край темряві, досліджує руду в найдальніших закутках землі, де лише камінь і безпросвітна темрява. Тобто Біблія говорить нам, що людина кладе край темряві, знаходячись посеред темряви. Що я хочу сказати? Як ми можемо це применити до себе? Дорогі друзі, є часи, темні часи, які ми не можемо змінити, але ми можемо змінити вплив цих обставин на наше життя. Ми можемо запалити світло посеред темряви і освітити свій шлях. Да, ми не можемо зупинити сьогодні війну. Ми не можемо зупинити, чи не могли зупинити пандемію. Ми не можемо, наприклад, зупинити хворобу, яка є в нашому житті. Але ми можемо не погодитись з тим внутрішнім станом, з тією подавленістю і прийняти рішення вийти з цього стану. Не погодитися з ним. Сказати, я не погоджуюся. Я не хочу, щоб ці обставини, які пройшли в наше життя, в життя моєї країни, мали владу наді мною. Щоб ці обставини впливали на мене. Щоб вони руйнували мій внутрішній стан, від якого багато що залежить. Ви знаєте,
Я народився в маленькому містечку, яке знаходилось в Луганській області. Це маленьке шахтарське містечко, і, по суті, всі люди, які там народилися, вони всі працювали на шахтах. І мене теж в свій час занесло туди, і аж 11 місяців свого життя я посвятив роботі в шахті, і на більше мене не вистачило, точніше, не вистачило на більше терпіння у тих, хто мені давав цю роботу. І на цьому все закінчилося. Але знаєте, що я хочу сказати? До чого я? Цікаво, що коли шахтар спускається в шахту для того, щоб добути корисну копалину, світло саме по собі, воно дає йому можливість дійти до цієї корисної копалини і взяти її. Але само по собі, якщо ти опустишся в шахту і просто посидиш десь світя, нічого не отримаєш. Але коли ти використовуєш світло для того, щоб прийти і отримати цю корисну копалину, яка потім послужить для твого добробуту, яка послужить для тебе тим, що покращить твоє життя. І Біблія говорить, що царство, да, Боже, воно подібне полю, де ховається скарб. І людина має прийти на це поле і має знайти цей скарб. Але спочатку у людини має бути бажання туди піти. Бажання, якщо вона одразу його не знайде, продовжити його шукати. І так само, дорогі брати та сестри, Бог має для кожного з нас щось корисне, що покращить наше життя в темні часи. Але наша задача – прийняти рішення, не погодитись з цими обставинами і прийти до Ісуса Христа і знайти ось цю перлину, яку Він приготував для нас, яка покращить наш внутрішній стан, наш духовний стан, наш фізичний стан, наш добробут. І у нього це є. Але питання, чи хочемо ми туди йти? Чи хочемо ми щось змінювати? Чи ми змирилися з тим, що є в нашому житті? Я хочу привести один приклад, знаєте, який доводилося переживати моїй сім'ї. Я його колись розказував, років 5 назад, може, а то і 6. В 14-му році моя дружина була вагітна. І на 6-му десь місяці вона захворіла. У неї була невеличка температура, там 37,2. Ну і знаєте, як, коли ти вагітний, тобі ж всі радять, ніякі ліки, нічого, молитва, водичка і чай з м'ятою. Це має допомогти. Ну, ми, по суті ж, так і робили. Ми так і робили, знаєте, але день, два, три тиждень, і там десь днів 8-9 нічого не змінюється. Температура як була, так і є. І ми вирішуємо поїхати в лікарню. Поїхали в лікарню, її, на неї подивилися. Вийшла така тьотя, почала кричати на нас, що ви зробили, що ви запустили. У дитини двостороння пневмонія, да вже в такому стані, що нічого не допоможе, треба класти в лікарню, треба крапельниці ставити, треба колоти антибіотики. А ви знаєте, каже, що це все може повпливати на вашу дитину. Що антибіотики, ці всі речі, вони можуть погіршити стан. Ну, знаєте, наші можуть підтримати в тяжкі часи. Так, по-справжньому, знаєте, підтримали. Ось так. І як вона накидала цього всього? І я стою сам, мені так погано, знаєте. Дивлюсь на дружину, та взагалі поплила. Ну, налякали. Ну, уявіть, перша дитина. Ти ніколи з цим, ну, не мав ніколи до цього, так сказати, діла. Да? І тут таке. Її кладуть в лікарню. Я приїжджаю домой, пам'ятаю. Такий роздавлений. Знаєте, ну просто от думаю, ну Господи, ну як так? Ну, ми ж віруючі, ми ж діти твої. Ну, чого ти це допускаєш? Ну, як так трапилось? Ти не можеш зрозуміти деяких речей. І так погано, такий стан просто, ну, не передати. І ви знаєте, я пам'ятаю, десь приходить така думка. Не погоджуся з цим. Ну-ка, якби, не погоджуся. Як мінімум, ці обставини не мають зараз руйнувати тебе як особистість і забрати якусь злусть, який забрати, знаєте? Я пам'ятаю, я почав молитися. Почав молитися, відкрив псалом, почав читати 90-й. Раз, два. І потім читаю, знаєте, там написано, на той час читав російською, там написано, що падуть подле тебя тисячі,
10 тисяч одесную тебя, а к тебе не притронуться. Я читаю це слово, і ось ця фраза «а к тебе не притронуться», вона просто починає кричати в моєму серці. Приходить чітке розуміння, що Бог говорить, да, обставини страшні, але ти можеш не переживати, бо тебе вони не торкнуться. Вони тобі не нашкодять. Ви знаєте, разом з цим словом прийшов мир, прийшла благодать, прийшов спокій. Але темні часи залишились, дружина в лікарні, я їжджу в лікарню, вожу там їжу, провідую. І одного разу я приїжджаю, заходжу, і такий довгий коридор, і чую істерику. Молода жінка кричить, її декілька санітарок тримають, так придавили до стіни, вона там брикає ногами. Я пройшов повз, зайшов до дружини, питаю, що? Що це таке? Що трапилось? І вона каже, що сьогодні дівчина народила дитинку і відмовилась від неї. І у неї почалась така істерика, і, ну, вона істерить, а їй допомагають, так сказати, притримують. Ну, живемо в такому світі, знаєте, все буває. Я пішов, сів в машину, завів, хотів їхати, знаєте, а внутрі, десь всередині, щось починає шкрипти. І ти думаєш, а може це саме ця ситуація, от саме для цього? Ви знаєте, я глушу машину, піднімаюсь, заходжу, а там ж теж санітарочка сидить, знаєте, на столі, за столом така. Ну, ти просто не пройдеш. Ніколи не пройдеш. Там захист 100%. Оборону не прорвеш, так сказати. Можна навіть не цей, не робити попитки. І я підходжу до неї і говорю. Вона вже так примількався я. Ось там, говорю, дівчина в тій палаті лежить. Кажу, що сьогодні відмовилася від дитини. Вона каже, да, відмовилася, ось така погана новина. І я починаю їй розповідати. Слухайте, я віруючий. Я служитель в церкві, спасінні, вишневому. А знаєте що? Я коли народився, мене рідна мама залишила в роддомі. Але потім Бог благословив, дав мені сім'ю, мене усиновили. Знаєте, ну починаю давити, розповідати. Вона слушає, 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 киває головою, знаєте, так. Я говорю, дайте мені пройти до неї, я з нею поговорю, щоб вона забрала ребенка. Вона дивиться на мене, ну і що захотіла? Іди відсюди, говорить. Я ж говорив, оборону не прорвеш, там ніяк, ні на емоцію, ні на що не вдавиш. Там, я, знаєте, як ота дитинка, встаю, пішов, йду такий, думаю, як так можна? Господи, я чи щось не в'їжджаю, щось у мене не застиковується. І знаєте, коли я сів в машину, я відчуваю в серце. Якби я хотів використати тебе, я б тебе поклав в лікарню. І я розумію, що в лікарні лежить моя дружина. Я їй дзвоню, говорю, слухай, там така ситуація. Іди до цієї жіночки, іди говори з нею, хай забере дитину. Люда пішла дякувати Богу за чудову, вірну жену. Знаєте, якби вона мені позвонила, я думав, ну, ставлю себе на її місце, я б трубку поклав би, мабуть, знаєте. Ну, що ти видумуєш, який Бог, що тобі в голову збрело? Але вона почула, вона пішла, поговорила з цією жіночкою, і вона забрала дитину. Вона забрала дитину. І знаєте що? Саме цікаве, друзі, я не буду там, знаєте, приукрашувати. Вона не прийшла в церкву. Але Господь чомусь знав, що в тому роддомі, в тій лікарні народиться дитина, яку залишить мама. А Господь не хотів, щоб ця дитинка була сиротою. Господь не хотів, щоб ця мама потім все життя жила з тягарем, який буде просто зламати її життя. І він зробив таку милість через віруючих людей, через дітей своїх. Послухайте, дві речі, які нам потрібні. Перше – це рішення, а друге – прийти і знайти цю корисну копалину, яку Бог має для кожного з нас, яка покращить наш внутрішній стан, наш фізичний стан, наш добробут. І друге, знаєте, а може бути таке, що ми вже прийняли рішення? Ми молимось довгий час, але, знаєте, все одно знаходимось в темних часах. Ми щось не отримуємо для себе якогось слова. То Біблія говорить дуже просто, що нам потрібно зробити. В Ісаї 58:10 написано. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Послухай, якщо тобі погано, якщо ти в темряві,
чи в темряві, друг, я тебе прошу, почни служити іншим людям. Почни служити іншим людям, і світло засяє в твоєму житті. В ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог, дорогі друзі, благословить нас в цьому. Йдемо далі. Друга порада. Не віддаляйся від Бога, або не вимикай світла. Якщо тільки що ми говорили про обставини, які приходять в наше життя без нашого втручання, то зараз я хочу поговорити про те, що є обставини, які приходять в наше життя по нашій причині. Тому що ми винні в цьому. І саме такі обставини вони можуть гасити світло, виключати його в різних сферах нашого життя. Ви знаєте, може потухнути світло в сім'ї, коли людина зраджує один одному, або не прощає, чи ще щось. Може погаснути світло в служінні, коли ти не бачиш плодів, ти не маєш надії, ти просто опускаєш руки. Може погаснути світло в кар'єрі. Ти планував одне, ти бачив світле майбутнє, але чомусь це світло погасло. Бо ти щось зробив не те, що тебе привело би до цього світла. І ти залишився в темряві. Є багато речей в нашому житті, які вимикають світло. І, знаєте, коли я думав, а про що би саме поговорити, що може доторкнутися до кожного з нас, що може стосуватися кожного з нас. Бо ми можемо говорити про те, що ми вимикаємо світло через якісь залежності, наприклад, да? Але ж у нас не всі залежні. Ми можемо говорити про те, що ми вимикаємо світло в нашому шлюбі із-за нашої поведінки, але не всі в шлюбі мають проблеми, погодьтесь. Більшість щасливі. Ось так. І тоді з'являється питання, а що таке може бути в нашому житті, що торкається чи стосується кожного з нас? Через що ми можемо вимикати світло? Ми можемо приходити до темряви, чи до темряви, вибачте. І одна з таких проблем, як мені здається, і проблем, яка стосується кожного, це страх перед тим, а що про нас подумають люди. Страх перед тим, а що про нас подумають люди. Саме цей страх, саме це почуття, друзі, яке ми переживаємо перед людьми, воно може вимкнути світло в нашому житті. Я знаю, як деяким людям було стидно перед іншими людьми заявити свою позицію, що вони хочуть жити з Богом. І вони переставали ходити в церкву. І їх життя, в їх житті виключалось світло. Я знаю, як деякі люди хотіли побудувати кар'єру, але десь вони побоялися якоїсь критики, що вона буде направлена на них, і вони зупинилися. І світло в їх кар'єрі не загорілося. Ви знаєте, страх перед людьми, він руйнує нас як особистість. Він змушує нас втратити самих себе. Він змушує нас чи підштовхує нас нехтувати тими речами, якими Бог по-справді нас наділив. Тому що ми іноді боїмося бути неправильно сприйнятими людьми. І це насправді, дорогі друзі, дуже важлива річ, на яку нам треба звертати нашу увагу. Ми буваємо, робимо те, чого насправді нам не хочеться робити. Але тільки для одного, щоб отримати оцінку людей, щоб бути прийнятими. Ми іноді навпаки не робимо те, що ми маємо робити, що є всередині нас, тому що ми боїмося. Іноді ми скриваємо свої слабості і не говоримо про них, тому що в суспільстві прийнято бути сильним. Слабість – це не дуже добре. Але після цього страждаємо в цих речах. Ми під страхом, знаєте, як той Авраам, можемо бути і називати існуючим, неіснуючим, і наоборот, чи навпаки в нашому житті. Але Авраам називав вірою, а ми від страху.
а ми від страху. І насправді, дорогі друзі, всьому цьому є пояснення. Чому людина так себе веде? Чому людина так себе поводить? Дивіться, про що я хочу поговорити. Я хочу поговорити про наш мозок. Він, наш мозок, виконує багато функцій, багато опцій. І одна з функцій нашого мозку – це функція збереження. І мозок налаштований так, що підштовхувати нас робити такі речі, які будуть допомагати нам бути в безпеці. І одне із дуже важливих безпечних місць для людини, дорогі друзі, це суспільство, в якому цю людину сприймають. Людина, яка знаходиться серед людей, яку сприймають, вона відчуває почуття безпеки. І їй від цього стає добре. Але якщо людина починає робити щось, що стає несприйнятним для суспільства, тоді у неї навпаки з'являється почуття небезпеки, почуття тривоги, тривожності, страху. І наш мозок, він завжди нас підштовхує саме робити все так, щоб почувати себе в безпеці і не наражати навпаки себе на небезпеку. І саме тому, друзі, нас більше хвилює думка людей про нас, бо для нас важливо насправді не думка людей, а почуття небезпеки, яке ми отримуємо, підлаштовуясь під людей, угождає їм. І ця проблема, вона теж не з'явилася тільки сьогодні, вона була завжди. І дивіться, що пише Давид в Псалмі 13, з 5 вірша написано: «І щоб, бува, не сказав мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся». Дивіться, Давид переживає, він описує в цій пісні свої переживання, що люди, є люди серед нього, які недоброзичливо налаштовані на його адресу. І він пише, він говорить: «Господи, не дай моїм ворогам мене перемігти по одній простій причині. Тому що є люди, які можуть зрадіти цьому. Збережи мене від цього». Ви знаєте, коли я читав це, я подумав, цікаво. Давид боїться поразки не по причині самої поразки. Можливо, не по якимось іншим причинам. Він просить Бога не допустити її, тому що хтось буде з нього сміятися. Він боїться бути в суспільстві, серед якого він знаходиться, слабким. Він боїться помилитися. І як часто, друзі, ми з вами знаходимося в такій же ж пастці, як і Давид, коли для когось думка людей набагато важливіше за думку нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, знаєте, один з таких прикладів, більш наявних для мене, це наші брати. Я пастор помісної церкви, і у нас є брати. Взагалі, я вам так скажу, у нас практично всі брати. І ці брати, вони залежні колись були. І ви знаєте, от ти дивишся на деяких, хтось там 3, 4, 5, 6 років вже живуть нормальним, благословенним життям, але не мають сім'ї. І буває таке, коли ти питаєш за якісь потреби, тобі говорять: ну, хочу сім'ю создати, хочу одружитися. Ви знаєте, коли людина там 5-6-7 років не одружується, ну, десь з'являється питання. Може, щось не так, бо ми молимося, щось не це. Знаєте, і коли ти починаєш питати: слухай, ну, а ти тобі хтось подобається? Ну, так. Звісно, подобається. Ну, а ти підходив
до цієї сестрички. Ти пропонував їй дружбу. Ти говорив їй, що вона тобі подобається. Та ні. А чого ні? А як ти хочеш, щоб вона підійшла до тебе? Ну, такого, скоріше за все, не буде. А чого ти не підходиш? Чого ти боїшся? А вдруг вона скаже ні. Якщо вона скаже ні, треба воздати славу Богу, принести жертву подяки за те, що Господь звільнив. Все дуже просто. І радіти, що Бог береже. Але йти до іншої. Інша може відмовити. Але дивіться, раз відмовила, два відмовила, а потім імунітет. Потім вже є можливість якби протистояти цьому. Але знаєте, деяких дуже це хвилює бути відторгнутим. Це почуття небезпеки. І ці почуття, вони, ці переживання, вони шкодять. Але знаєте, у мене особисто з'являється питання. Послухай, Давид, ми читаємо всі історії про тебе. Ти муж по серцю Бога. Ти людина, яка постійно описуєш відносини з Богом. Як для тебе важливіше бути поруч з Господом завжди, виконувати Його волю. Як для тебе важливо, щоб виконати те, що хоче Бог, а не люди. Але чому? Що відбувається, Давид, що ти починаєш орієнтуватися більше на думку людей, чим на думку того, кому ти служиш? І ви знаєте, коли ми читаємо цей псалом, ми можемо побачити причину цього. На самому початку, той текст, який ми читали, з самого початку написано. Давид починає свій псалом з цих слов. «Доки, Господи, ти зовсім не звертатимеш на мене увагу, доки відвертатимеш своє обличчя від мене». Послухайте, Давид починає цей псалом, описує стан відносин з Господом. Він не відчуває його присутності. Він відчуває, що він віддалений від нього, що він не може нащупати і побачити його обличчя, не в прямому сенсі, а відчути його присутність. Щось порушилось. Він не може налагодити з ним контакт, а це говорить про те, що він віддалився від нього. І коли ми, друзі, віддаляємося від Бога, тоді думка людей для нас стає важливішою, ніж думка Господа про нас. Але коли ми наближені до Бога, для нас думка Бога важливіша. І тоді Бог дає сили, Бог дає благодать переступати через ці страхи, переступати і не бути тим, хто догоджає людям, а бути самим собою, бути тим, ким тебе створив Господь. Цією особистістю, з всіма якостями, які в тебе вложив Ісус, коли творив тебе. Ви знаєте, мені іноді стає цікаво. Я ні в якому разі там не хочу там чимось кичитись, знаєте. Але я не раз чув від людей, ну, як мінімум, моя дружина, вона мені говорить: «Саня, який ти сильний». Ну, сильний не в плані. Який ти сильний там. Як ти можеш з людьми прямо поговорити? Як ти можеш не рахуватися там, да, з чимось і просто от робити те, що ти собі розумієш, якщо навіть люди не сприймають це. Ви знаєте, і коли ти це чуєш, то починаєш згадувати себе. Я насправді не сильна людина. Я трус. Друзі, трус вищої проби. Боюсь всього. Я вам чесно кажу. Моє дитинство, воно починалося з того, що я боявся темряви. Знаєте, боявся залишатися сам дома. Потім став підлітком, знаєте, і часи трошки змінилися, і ти боїшся в своєму суспільстві бути відторгнутим. А суспільство таке все курить, а ти не куриш. Ну, такі якби, треба закурити. Ну, щоб, як сказати, щоб приймали, щоб бути своїм. Закурив. Пройшов рік, вся компанія почала колотися. Ти не колишся. Думаєш, ну, подожди, ну, якщо я не буду колотися, у нас нічого не буде спільного. Треба вколотися.
вколовся. І ви знаєте, що ці всі речі, це страх, боязнь перед людьми не співпадати або бути відвернутими, ставить для нас ловушку, ставить для нас сітки. І я вам скажу, я все життя, друзі, боявся думки людей про себе, неправильної, негативної. Але знаєте, що відбулося? Коли я прийшов до Бога, коли прийняв тверде рішення йти за Богом, я зрозумів, що мені треба догаджати не людям, а Господу. І Бог дав якусь благодать переступати через ці речі. Десь якусь силу робити те, що ти потрібен зробити, а не підлаштовуватися під людей. І ви знаєте, я відчув в прямому смислі, навіть фізично, оце таке звільнення від цієї думки людей. Оцю несвободу, якої був якби підпорядкований. Але це почалося не просто тому, що Бог мене звільнив. Це почалося тоді, коли ти почав робити ці речі вопреки. І почала оця свобода з'являтися. І я вам чесно скажу, Бог дав мені благодать. Я можу бути прямою людиною. Я можу бути тим, ким я є, не підлаштовуючись ні під кого. Да, є свої нюанси, є куди рухатися, як то кажуть. Але ось ця близькість з Богом, вона дала можливість звільнитися від цього пороку. Тому, дорогі брати та сестри, давайте ми не будемо віддалятися від Бога. Давайте ми не будемо самостійно вимикати світло в нашому житті. Давайте за нього триматися. І коли ми будемо за нього триматися, коли для нас буде його думка важливішою, друзі, у нас в житті все буде добре. Насправді, справжня безпека чи почуття безпеки не в тому середовищі, де тебе приймають, а в середовищі Господа Ісуса Христа, який приймає нас такими, які ми є. Жодне суспільство нас не приймить таким, але Господь приймає. І як важливо нам це зрозуміти, як важливо нам в це повірити і жити згідно цього. Дивіться, що Біблія говорить. Притчі 29:25. Страх перед людьми заганяє в пастку, а хто покладається на Господа, буде у безпеці. Саме безпечне місце – це місце Божої присутності, коли ми знаходимося в Божій присутності, коли ми поруч з Ним, і нам важливо відчути ось цю безпеку в Ісусі Христі і не шукати безпечного місця серед людей. Тоді в наше життя прийде благодать і благословіння. Нехай Господь нас цьому благословить. Тому, дорогі друзі, можливо, щось є в нашому житті, чого ми боїмося. Нехай Бог дасть особливу благодать нам перешагнути через це і бути тим, ким ми є, не втрачати свою особистість. Група прославлення, ми можемо проходити. І останнє, про що ми будемо говорити, остання порада. Радій спасінню або перебувай у мережі. Ми говорили про світло, про те, що його можна увімкнути, можна вимкнути. Чуєте? Скажіть, класно, коли у нас вдома є світло. Коли ми можемо його увімкнути і коли ми можемо його вимкнути. Але знаєте, чому воно є? Тому що ми приєднані до мережі. Є постачальник цього світла. І сама важлива річ, дорогі друзі, нам бути приєднаними до джерела світла. А джерело світла – це Ісус Христос. Як важливо бути в цьому світлі. Як важливо знати, що світло поруч. Бо навіть якщо ми його вимкнемо, або воно вимкнеться, ми знаємо, що є джерело. Ми знаємо, що у нас завжди є до кого прийти. І хто нам запалить це світло. Тому як важливо бути з Господом. Можливо, сьогодні є люди в нашому залі, які ще не доєднані до мережі, які ще не приєдналися до Ісуса Христа, які ще не каялись в своїх гріхах. Сьогодні буде така нагода. Після
проповіді буде молитва покаяння. Коли кожен зможе зробити крок на зустріч Господу і приєднатися до мережі, до джерела. Але що стосується нас? Який урок можемо взяти ми, ті, хто вже приєднані до цього джерела? Знаєте, все дуже просто. З однієї сторони. Насправді в нашому житті можуть бути такі часи, що у нас не буде можливості навіть побачити щось добре. Коли руки будуть опускатися. І ми нічого не можемо зробити. І Давид, він закінчує цей псалом такими словами. Тож я покладаю надію на твоє милосердя. Моє серце радітиме твоїм спасінням. Заспіваю Господові, який учинив мені добро. Дорогі друзі, дорога церква, які би в нашому житті не були обставини, у нас є привід, чому ми можемо радіти. Це спасіння. Дорогі друзі, це саме величезне добро, яке Ісус Христос зробив нам. Це спасіння нашої душі. І якщо все дуже погано, послухай, зверни на це увагу. Подумай, що твоя душа спасена. І навіть якщо ці земні страждання тобі прийдеться пройти, запам'ятай, вони все одно закінчаться. І в кінці буде світло. В кінці буде світло. В кінці буде вихід. І наша задача просто туди дійти. Тому я хочу сьогодні, дорогі друзі, закінчити цю проповідь саме цією настановою. Саме цією порадою. Щоб ми навчилися радіти нашому спасінню. Не грошам, не якимось успіхам. Це добре, але в першу чергу спасінню. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Сьогодні ми говорили про темряву в нашому житті. Про переживання, які є такими супутниками, коли ми проходимо цю темряву. Ми говорили про те, що покладаємо темряву, кінець темряві ми з вами. Це наше рішення. І коли ми це робимо, коли ми приймаємо рішення, ми можемо знайти цю корисну копалину, яку Господь має для нас, яка покращить наше життя. Друге, ми говорили про те, щоб ми не гасили світло, щоб ми не боялися людей, не боялися їх думки, але наближалися до Господа Ісуса Христа. Бо це єдина можливість думати про те, що думає про нас Бог, а не думати про те, що думають про нас люди. І третє – це спасіння. Щоб ми навчилися радіти спасінню. Давайте помолимось. І далі у нас буде заповідь причастя. Дорогий Господь Ісус Христос, ми вдячні Тобі, Боже, за Твою любов, за Твою благодать, за Твою доброту, за Твою милість. І ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас в цей тяжкий час, який ми проходимо, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Можливо, хтось страждає, Господь, від цих наслідків, від цих переживань, Господь. Можливо, хтось емоційно подавлен, Боже. Я прошу Тебе, дай сили прийняти тверде рішення і не погодитися з тими обставинами, точніше, з їх впливом, Господь, і зробити все, щоб вийти з цього. Знайти те необхідне, Господь, що Ти маєш для нас, і покращити свій стан життя. Також, святий Господь, я прошу, благослови, Боже, не віддалятися від Тебе, триматися за Тебе, Господь, руками, зубами, ногами, Боже, як тільки можемо, в ім'я Ісуса Христа. Я прошу, благослови, Боже, більше піклуватися про те, що Ти думаєш про нас, а не про те, що думають про нас люди. А також, Господь, я прошу, навчи нас, Ісус Христос, радіти спасінню, бачити в ньому саме величезне добро, Господь,
яке є в нашому житті, яке Ти зробив для нас, Ісус Христос, і в цьому дав вихід, Господь, із любого тунелю, бо це і є справжнє світло. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за все, за Твою любов, за Твою доброту, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зараз у нас буде заповідь причастя. Я прошу братів пройти, ми будемо зараз мати молитву. Дорогий Господь, сьогодні ми вдячні Тобі, Боже, за те, що можемо виконувати Твою заповідь, Господь, доторкатися, Боже, до Твого тіла, яке є хліб, доторкатися, Господи, до Твоєї крові, яке є виноградний сік. Я прошу, Господь, благослови сьогодні в ім'я Ісуса Христа прийняти, доторкнутися до Тебе достойно в ім'я Ісуса Христа. Бути гідними перед Тобою в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже. І нехай, Господь, в той час, коли ми будемо торкатися до Твоєї плоті, до Твоєї крові, Господь, Твоя сила вийде, Боже, і торкнеться нас в ім'я Ісуса Христа. Я прошу, благослови для слави Твоєї. Брати можуть розносити нашу заповідь, а в цей час ми будемо вклонятися Господу, а потім приймемо всі разом. Заповідь можуть приймати ті, хто не на сключенні, не на замітці, також гості з інших церков, які є членами церкви. Нехай Господь благословить нас. Наші болі забрав.
Ми можемо прийняти хліб, ми можемо прийняти виноградний сік. Наші стаканчики відкриваються там, де маленький язичок. Господь Ісус, ми сьогодні виконали Твою волю, Боже. Ми доторкнулися до Тебе, Господь. Але не тому, що, Господь, Ти залишив нам заповідь, а тому, що, Господь, ми самі, Боже, хочемо торкатися Тебе, Господь. І я прошу, Бог мій, нехай сьогодні від цього дотику в наше життя прийде Твоя сила, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Особливо в ті сфери, Господь, в яких ми її потребуємо в ім'я Ісуса. Можливо, сьогодні хтось хворіє, Господь. Хтось потребує зцілення, Бог. Я прошу, Господи, яви свою силу в зціленні в ім'я Ісуса Христа. Можливо, сьогодні, святий Господь, хтось молиться за спасіння близьких людей. Я прошу, Господи, доторкнися силою своєю до тих, за кого ми молимось прямо зараз, Боже, до їх сердець в ім'я Ісуса Христа. І спаси, Боже. Я прошу, Господь, щоб Ти благословив нас в матеріальних сферах, там, де ми потребуємо, Боже, Твоєї допомоги в ім'я Ісуса Христа. Благослови в житлових питаннях. Благослови нас в наших сім'ях. Благослови нас гарними відносинами з нашими дітьми, з нашими батьками, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми потребуємо Тебе, Боже. І саме тому ми сьогодні приходимо до Голгофського Христа, до місця перемоги. Познаємо, що Ти можеш зробити переможцями нас. Ми приймаємо сьогодні Твою силу. Приймаємо, Господь, Твою перемогу, Бог мій. В ім'я Ісуса. Також, святий Боже, ми молимось за кожну потребу, яка сьогодні є в корзинці, Господь. За кожну записку, написану, Господи, до Тебе. Це звернення Твоїх дітей. Я прошу, Господь, будь ласка, благослови. Допоможи, Господь. Дай відповідь, Господь, на кожну потребу, Боже. Не замедли в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господи, ті, хто сьогодні, Боже, звертається до Тебе, відчують відповідь від Тебе, Боже. Побачать це чудо в ім'я Ісуса Христа. Також, святий Господь, ми молимось за нашу країну, Господь. За нашого президента, Боже, за мудрість, Боже, Твою на ньому, Господь. Нехай, Боже, він не зробить, Боже, неправильних рішень, неправильних дій, Господь. Але тільки, Господи, хай керуються Твоєю мудрістю, Боже, яку Ти даєш, Господь, і за яку ми Тебе просимо, Господь. Нехай поруч з ним не буде подлих людей в ім'я Ісуса Христа. Нехай будуть вірні, Господь. Нехай будуть чесні люди, Господь. В ім'я Ісуса. Я прошу, благослови, Боже. Весь політичний сектор нашої країни, Господь. На прийняття мудрих рішень, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Я прошу, Господи, Тебе сьогодні за кожного бійця, який сьогодні захищає нашу країну, завдяки якому ми можемо збиратися, Господь. Ми можемо проповідувати Слово Твоє, Господь. Я прошу, Господи, над кожним і над кожною, Господь, постав свого ангела-охоронця, Господь. Покрий своєю святою кров'ю, Господь, щоб ніяка зброя, Боже, яка направлена проти них, Господь, вона не мала успіху, вона не досягала цілі, Господь, щоб не було, Боже, смертей, щоб не було поранень, Боже, в ім'я Ісуса. Ти найкращий захист, Боже. І ми саме сьогодні просимо Тебе про це.
захисти, Господь. Ми молимо і просимо Тебе за тих, хто в тилу, Господь. Хто сприяє, Господи, покращенню ситуації на фронті. Боже, благослови їх. Благослови тих, хто, Господь, займається логістикою, Господь. Перемовинами, Боже. Оснащенням, Господь, закупівлями в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо сьогодні кожного пораненого, Господь. Кожного, Боже, хто реабілітується, Господь, реабілітуй сам особисто в ім'я Ісуса. Ми просимо, Господи, щоб Ти, Боже, реабілітував емоційний стан, Господь, психологічний стан тих, хто, Боже, цього потребує. Ми благословляємо і просимо Твого захисту за тих, хто в полоні, Господи. Випусти змучених на свободу. Відкрий замки темниці в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ти можеш це зробити. Я прошу, благослови, Господь. Я прошу, Господь, благослови нас і захисти нашу землю від ракет, від дронів, Господь, від руйнувань в ім'я Ісуса Христа. Захисти нашу інфраструктуру, енергосистему, Господь. Благослови, Господь, народ України. Захисти, Господь, щоб не гибли люди, Господь, щоб не гибли діти, Господь, в ім'я Ісуса Христа. А також, Господи, я хочу подякувати Тобі за те, що Ти відповідаєш на молитви. І ситуація з електроенергією, Господи, покращилася в нашій країні, Господь. Я дякую Тобі за це. І особисто зараз прошу, Господи, за ситуацію на Сході, Боже, за цей наступ, Господь, за ці продвіження, Господь, ворога, в ім'я Ісуса Христа, зупини, Боже, це зло, Господь. Щоб ця пухлина, Господь, вона не розповсюджувалася по території нашої країни, Господь. Заборони в ім'я Ісуса Христа, Боже. Щоб не змогли, щоб не мали сили, Господь. Щоб не мали натхнення, Бог мій. Зупини в ім'я Ісуса. Ми довіряємо Тобі. Ми знаємо, що Ти можеш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.